В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гробанчук і наразі говоримо про таке. Легально чи фіктивно у Дніпрі перевіряють ялинкові базари. Про це сьогодні нам розкаже начальник управління споживчого ринку та реклами Дніпровської міської ради Володимир Тригубов. Вітаємо вас, пане Володимире. Добрий день. Ну що, наразі така гаряча пора, попри війну, попри те, що так відбувається, попри агресію Росії, українці потребують свята. І, звісно, Новий рік, Різдво, ці всі такі дати пов'язані, звісно, з ялинками. Цього року, мені здається, вони потрібні справді, як ніколи. Адже хочеться трошечки відволіктися і трошечки мати цієї радості так, в наших домівках. Але є вимоги, так, все має бути законно, офіційно, з договорами щодо ялинок. Це насправді важлива тема. Тож, скажіть, скільки наразі у Дніпрі, так, в місті є точок продажу ялинок? Ну, 6 грудня цього року міською радою було прийнято рішення щодо розміщення ялинкових базарів на території міста. В цьому рішенні є 124 ялинкові базари, 124 адреси, на яких міська рада дозволяє продавати ялинки. Це, я так розумію, не тільки центр міста, а й це житлові масиви, якісь такі місця, де найбільша проходимість і де, ну, зручніше, грубо кажучи, навіть дотягнути цю ялинку до свого будинку. Так, ці торгівельні точки розміщені по всьому місту. Розкажіть же, як відбувається перевірка ялинкових базарів, якщо можна назвати їх так, рейди? З 10 грудня цього року комунальним підприємством «Дніпровські активи» та департаментом торгівлі та реклами здійснюються рейди щодо перевірки незаконних, розміщення незаконних точок з продажу ялинок. Але на теперішній час жодної точки такої нема. Тобто жодної незаконної точки в нас в місті немає? Так. Так. Зрозуміло. Які є вимоги до цих локацій продажу? Ну, по-перше, підприємець повинен звернутися до комунального підприємства «Дніпровські активи» з заявою щодо отримання договору на розміщення такої точки. При цьому підприємець повинен мати радіацію. Можете російською сказати, якщо забули слово. Должен протокол зміряння радіації. Ага, на ялинки. Так, це важливо, так, справді. Так, обов'язково. Та повинен мати сертифікат придбання цієї ялинки. Тобто, фактично, звідки в нього цей товар? Так, так, так. І обов'язково мати на кожну ялинку бірку, на якому зазначен номер. По цьому номеру будь-який мешканець міста може зайти на сайт ukrforest.com та перевірити походження цієї ялинки. Ага, а якою має бути взагалі походження ялинок? Ну, походження ялинки. Ялинки є такі, що вирощуються виключно для вирубки під новорічні свята. Тобто, грубо кажучи, я можу за допомогою от цієї бірки, зайшовши на сайт, я можу переконатися, що ця ялинка не була зрубана, наприклад, в якомусь лісі, а це саме ті ділянки офіційні, де саджають так новорічні дерева спеціально для продажу на Новий рік. Я правильно розумію? Так, спеціально вирощують. Так. Зрозуміло. Скажіть, чи є якісь зобов'язання у продавців, от окрім так оцих умов заключення контракту? Ну, обов'язково це потрібно мати оці от усі документи, які я перечислив. Угу. Скажіть, хто саме з Дніпровської міської ради інспектує ці локації продажу ялинок? Департамент торгівлі та реклами Дніпровської міської ради та інспектора комунального підприємства «Дніпровські активи».
Щодо того, які дерева наразі є на ринку, можете пролічити? Так, є сосна звичайна, сосна кримська та ялинки, які завезені з Європи. А де можна знайти точний перелік адрес? На сайті міської ради. Або, дивіться, зараз ще відкрила додаткову інформацію, куди можна так повідомити, якщо людина підозрює, що є якась незаконна точка продажу. Власне, є гарячі лінії міської ради 056-732-12-12. Так. І, власне, переліки, ще раз нагадаємо, що 124 ялинки, так, точки продажу наразі вони є в Дніпрі. Вони також, цей список є на сайті Дніпровської міської ради. Все ж, наскільки важливо перевіряти оці бірки і розуміти походження ялинки? Це важливо, тому що ялинка повинна бути безпечною для мешканців. Бо якщо ялинку виробили десь в забрудненому місті, то вона принесе за собою в квартиру і ту радіацію, не дай Бог, або якісь вредні хімічні елементи. А скажіть, я правильно розумію? Тобто ялинки можуть бути завезені із за кордону, чи це саме наші локації? Так, так. За кордоном також може бути. Зрозуміло, я дуже дякую вам за інформацію. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Володимир Тригубов, начальник управління споживчого ринку та реклами Дніпровської міської ради. Говорили про ялинки, легальна або фіктивна, як у Дніпрі їх перевіряють, скільки є точок продажу. Також хочу вам нагадати, що телеканал відкритий до вас, максимально відкритий. Ми чекаємо ваші пропозиції, ваші теми, ваших героїв. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Зайшовши на наші платформи, ви можете ознайомитися так, власне, не лише з нашим продуктом, з нашим контентом, те, що ми робимо для вас, з цікавою, корисною інформацією, а і залишити зворотній зв'язок, залишити якесь побажання, запропонувати тему, запропонувати героя, або ж задати якесь важливе питання. Ми обов'язково все побачимо і про це обов'язково розкажемо. З вами була Анна Горбунчук, а зараз телеканал відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».